партія, якщо все ж таки спробують проголосувати цю постанову? Ми голосуватимемо проти. На сьогоднішній день таку підготовку вже пройшли. Понад 700 офіцерів. Загально за лютий місяць буде підготовлено 3,5 тисячі по всіх вищих учбових закладах. Замінює воєнкомів на тих, хто вже був в зоні АТО і отримав поранення, і не може продовжувати за станом здоров'я бойові дії. Війни не буде. На Востокі ніхто ні з ким не збирається воювати. Комісія, яка була чисто зроблена в межах Верховної Ради по Іловайську, вона зараз буде перетворена в комісію по питанням взагалі цих подій на Сході. Ми, я думаю, будемо ставити питання про відповідність командирів, які знаходяться, керують сектором відповідним, відповідають за антитерористичну операцію там. І ми на рівні парламентського контролю будемо робити все, що від нас залежить, щоб такі ганебні випадки більше не траплялися. Рішення комітету буде якраз направлено на те, що в нас на Сході йде війна. Комітет буде пропонувати. Призивників на фронт в зону АТО відправляти не будуть. Крапка.